Оскал Тайгер 13. Такий собі цікавий смартфон, і це такий, знаєш, смартфон-компроміс. А знаєте чому? Бо тут компроміс не все. Перше, камера, ну, самсунговські камери знімають прикольно, але тільки коли є нормальне освітлення. Коли зникає освітлення нормальне, чи там усередині приміщення, ти там отримуєш якесь мило. Це є таке. Екран яскравий, 700 ніт, дійсно прикольний, 90 Гц. Але HD+. Так, 720p, 1607 на 720p. 260 там з якимсь гаком маленьким DPI. Це теж компроміс. Процесор з Unisoc Tiger T760. Ну, така собі, блін, такий собі процесор, але з підтримкою 5G. І тут ти вже задаєшся питанням. Блін, ну, процесор, там якісь там плюси-мінуси, але ціна. Слухайте, ціна 159 баксів на момент зйомки цього відео, але коли ви його будете дивитись, я просто впевнений, що ціна буде ще нижча. Бо це завжди так, BlackView, це компанія BlackView виробляє, вони знижують потім відразу після презентації. Тож вона буде нижча і можете піти у посиланню під цим відео, натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, і подивитись актуальну ціну. Тож, це Unisoc Tiger 13 на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ну, слухайте, я його відкладаю. Ви його побачите на розпаковці і висогляд будете ще на нього дивитись. Але давайте так. Ви зараз на сторінці продавця, офіційний продавець, на якого розмістив посилання під відео. І ви бачите ту ціну 158 баксів. За 158 баксів дійсно непоганий варіант, бо ще нам треба врахувати, що тут 5000 мАч батарея, є швидка зарядка і 8 ГБ сховою, 8 ГБ оперативної пам'яті плюс 256 сховища. Та ще ті 8 ГБ можна поширити за рахунок сховища до 24. І це вже прикольно. А є NFC навіть за таку ціну. То це повноцінний. Вони пожертвували роздільною здатністю екрана заради того, щоб зробити вам, скажімо так, такий набір прикольних функцій. Ну тепер давайте так. 5G підтримка Unisoc Tiger T760. Але AIDA показує T820. Я думаю, що це, можливо, якась версія чи щось таке. Ну, я не дуже розумію на Unisoc'ах. От якби про AMLogic запитали, я б сказав би. 4 ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц, це потужні ядра. 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц. Android 14, і тут вже пішло про екран. 6,67 дюймів, IPS 90 Гц. І тут у тих 90 Гц криється трохи така цікава річ. Справа в тому, що у YouTube, наприклад, вам доступно декодування HDR, ви будете дивитись такою з яскравістю, такою 700 ніт екран. А коли ви вмикаєте 90 Гц, то чомусь YouTube не дає декодувати, наприклад, більше 360. Я думаю, що то сам YouTube потім оновиться, все нормально буде. Далі, в нас є 8 ГБ оперативної пам'яті, як я казав, плюс 16 розширюючий, 256 ГБ сховища плюс 2 ТБ, картка може підійти і пішло. Задня камера Samsung GN1 50 мегапікселів, 2 мегапікселя ультра-мікрокамера. Слухайте, ну, справа у тому, що ультра-мікрокамера мені не сподобалась, бо вона відразу знімає якесь мило. Бо, ну, просто фігня якась. Але це при недостатній освітленості. 2 мегапікселя камера глибини і 8 мегапікселів у нас фронталка Samsung 4K7. Підтримка, звісно, GPS, ЛОНАСС, Байду, Галілео, OTG, NFC і різноманітні банди навіть 5G підтримує. Слухайте, ну це начебто все прикольно. Давайте подивимось основні ті аспекти, які я ще вам не показував. О, кольори. Hurricane Black є, а є Violet Blue. Ось такий Violet Blue. Ось такий для Violet Blue-етів. Коротше, Antutu Benchmark 459 тисяч. Що дивно, для 4 ядер Cortex A76 це замало. Хоча, ну, це Unisoc. Ну, таке собі. Але ми перевірили, покажемо потім вам сам Unisoc, це результати тестів наших, які ми робили. Стереодинаміки, ось тут вони кажуть про 700 ніт, стереодинаміки, дійсно, класний звук. Класний звук, і дивитись, наприклад, кінце буде ну, нормально. 18 Вт швидка зарядка, тепер камери. Те, що вони там пишуть, що в нього апертура у основної камери 1.8,
те, що там в нас є навіть штучний інтелект якийсь, ізоцел 2.0 технологія, все-все прикольно, але немає в нас ні оптичної стабілізації, ні будь-якої стабілізації нормальної немає. При тому, що дійсно при нормальному освітленні воно прикольно показує. Давайте так, ви зараз бачите, перелистую перед вами фото, і це нормальне, класна якість фото, і відео прикольна якість. Все нормально. Але як тільки ви заходите кудись у менш освітлене приміщення, чи фронталка у неосвітленому приміщенні, воно просто жевтить, як є, я просто показую, як є. Знімає вона 4К, звісно, у 30 Гц, і тут вони пішли там по цій камері, просто пройшлись неймовірно. А я думаю, знаєте що, справа у тому, що камера дійсно непогана. Камера непогана. Але знаєте що, я думаю, що софт, що вони не допілили софт, на BlackView, які в нас захищені, в них є ArcSoft, а тут немає ArcSoft саме під такі камери. І саме із-за відсутності цього ArcSoft, який доводить ці камери до більш-менш нормального рівня, бо на ці камери Samsung API дає таке собі базове, і воно не дає такої якості, як потрібно. Потрібні ще алгоритми і софт, який BlackView не довів до нормального глузду у цьому варіанті виконання цих камер. Хоча вони тут пишуть і про штучний інтелект, і про покращення фото, але це все, навіть HDR знімають, але це все при нормальному освітленні. Ви повинні це розуміти. І усі оригінали фото і відео, які ми знімали тестові, тут декілька їх там десяток, розташована ссылка в описі під цим відео, можете піти і подивитись самі, як це працює. Його товщина 8,65 мм, 200 грам його вага. Слухайте, я так розумію, що можна вже піти і зробити розпаковочку, і потім потестувати і зробити висновку. Ну що, Tiger 13, бачите, тиснення, яке на коробочці. 256 сховища, 24 гігабайта оперативної пам'яті. Як, знаєте, маркетинг, 8 плюс 16, вже таке перегнули трохи. Фронталочка 8, задничок 50 плюс 2, і NFC є, 5000 мА батарея. І в нас екран лише HD 720 на 1604, це HD+, 6,67 дюймів. Відкриваємо. Давайте. Так, скло у комплекті, це добре. Сам по собі Tiger, в нас, бачите, чохол є відразу. Є швидка зарядка на 18 Вт. Все є, будь ласка. Є ось такий блочок картонний, де є скрепка для відкриття та дріт швидкої зарядки. Є сам по собі Tiger, ось такий, з дуже прикольним дизайном. Вже лисиця тут лазила, так? Ні. Ага, я бачу. З дуже прикольним дизайном у плані того, що класно. Це знаєте, як називається колір? Violet Blue. Violet Blue. Мультикамера. Бачите, які модулі? Ніфіга собі, три модулі. Камери не так виглядають. Так. Спалах є, звісно. В нас є два динаміки. Та ладно, стереодинаміки є. Type-C, мікрофон. 3.5 є. Він тоненький. Тут, коли тут регулятор гучності, тут є кнопка з відбитком пальців. І давайте подивимось на лоточок. Для кішки? Не для кішки. Так, чи дві сімки одночасно, чи одна сімка плюс мікро-СД картка. Ану, подивіться. Бачите? Ось так, мабуть, ліпше. Видно? Так. Добре. Тож можете розширити пам'ять, але використовувати одну сімку. Хоча можна там, звісно, ліпити якісь бутерброди, то таке неприємне. Ні. Сам по собі чохол. Звичайно, за чохол плюс, але чохол, звичайний такий собі силікон. Нічого надзвичайного немає. Є. Зате він є. Що, пішов я його налаштовувати і повернемось вже потестуємо. Так, саме з памгу я почну. Поясню. Не дивлячись на те, що тут 720p, такий 720p екран, більш того, там HD+, сказав би так, в нас тут 90-герцовий екран. І нам дає вибір графіки, зараз ми приземлимось, я вам покажу. Так, ми приземлились, і у такому варіанті ми бачимо, зараз я вам покажу
графіку нам дає вибрати, обрати HD ще й з високим рефреш-рейтом. Тобто ми можемо з вами, ну, воно бере до уваги, що в нас 90-герцовий екран. Хоча воно також можна пограти. Не дивлячись на те, що тут якийсь Unisoc, зараз покажу, там в мене є деякі питання, який же тут Unisoc дійсно стоїть. Давайте щось ще підіймемо, якусь зброю. Що ти мені там даєш? Якісь там... Вона! Узі в мене, ніфіга собі. Дві каністри, нафіга вони мені потрібні. Якщо в мене навіть автівочки немає. Так. Ну все, давайте, підемо пошмаляємо, щоб ми розуміли з вами, як воно грає. Ну слухайте, ну. Де тут? Де хто шмаляє? А ну йди сюди. Де ти, Берлюка? Десь ти тут був. Кудись зник. Втік. Ну то й ладно, слухайте. Нічого не гальмує, нічого не провисає. Дивіться, все працює. Опа, де там він? А де він? Звідкіля пулі летять? Щось я не зрозумів. О, ось воно чудо. Десь тут бігає. А ну йди сюди. Доброго ранку. Як ти у дівчину шмаляв? Один є. Ой-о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 й
вбивати. Ні, зараз я піду візьму щось. Слухайте, ну грати можна, ну дійсно можна. Зараз ми візьмемо якусь гвинтівочку, якщо там патрони є. О, там їх дофіга. Де ти там повзаєш? А, ти теж щось? Та все. Коротше кажучи, нормально. І що я хочу сказати? Дивіться, в нас є відбиток пальця. Дивіться, як спрацьовує. Скільки б я не натискав, спрацьовує просто миттєво. Ніяких хибних дотиків немає. Тобто я натискаю, немає такого, що воно не розблокувалось. Воно повністю розпознає мій відбиток. Спочатку ми йдемо у налаштування екранчику. Покажу вам, ну, не на екранчику самої системи. Це DocOS 4.0, Tiger 13, 256 сховища. Тут написано, що це Unisoc Tiger T760, 8 ядер, максимально 2,2 ГГц. Пам'ять 8 ГБ, плюс можна зробити плюс 16, додати ємність акумулятора 5000. І ось бачимо роздільну здатність екрану 720x1604. Якщо говорити про екран, давайте відразу покажу, то в нас є плавне відображення 90 Гц, ми можемо обрати, можемо кольорову температуру обирати, і все це начебто прикольно. Дуже яскравий екран. Якщо я ставлю на максимум, усе у пересвіті, він дуже яскравий. Тому ставлю десь на середину, і є адаптивна яскравість. Але AIDA 64 нам у процесорі показує трохи інший процесор. Unisoc Tiger T820. 4 ядра Cortex-A55 по 2 ГГц, 4 ядра Cortex-A76 по 2,2, 6-нанометровий, 64-розрядний. У системі ми бачимо, що це Unisoc UMS-9620 платформа, 8 ГБ фізичної, плюс 256 сховища і версія Bluetooth 5.0. Доступу до температури немає. За дисплей в нас відповідає Mali G57, і ми підтверджуємо цю роздільну здатність. Як ви бачите, з DPI 268, тобто 268 DPI. І в нас, дивіться, мережа з конектом зараз у 433 Мбіти. По кодиках. В нас немає AV1, але є VP9. Бачите, хоча ні, декодинг AV1 є. В нас є AV1 декодинг. Оце прикольно. Тобто ютубчик тут буде йти, дуже прикольно. І слухайте, раз ми про ютубчик заговорили, давайте ютубчик. Ой, ні, це YouTube Music. Давайте ютубчик увімкнемо. Не зараз. І він буде працювати із роздільною здатністю. Ой, не то. З роздільною здатністю. Давайте переверну. У 4К
60 Гц. Ще й з HDR. Дуже класний звук. Звук стерео. Дивіться, тобто в нас тут динамік і дуже-дуже класний звук. І щоб це все працювало, то, звісно, повинна бути нормальна мережа. Давайте 5-герцовий Wi-Fi тестуємо. Подивимось максимально, що я отримував 300 мегабіт. А ну, слухайте. Я думав, знаєте, що воно так клацає? Я думав, що у камерах є оптичний стабілізатор. Але його тут такого немає, на жаль. По Wi-Fi 268/314. Давайте оберемо зараз Asus 2.4. Обираємо. Стартуємо. Отримуємо 70. Ну, це 2.4 діапазон, 100 Мбіт. Ніфіга собі. Для 2.4 це нормальні показники. 100 Мбітний Wi-Fi у 2.4 не у кожного ТВ-бокса нормального є. А вони стаціонарні. І, звісно, ми повинні з вами протестити 4G. Тут в нас є LTE. Звісно, я не бачу агрегацію. Давайте ми з вами оберемо спідтест для LTE. Ну, в мене є тест 55/26, але давайте подивимо ще раз на тести. Зараз 50... Ну, ті самі показники приблизно. Десь близько 50-ти. Давайте, 56, 57, та ладно, 60, ого! Для неагрегованої мережі це досить непогані показники, 29, 30, 32. Ну, як, знаєте, те, що доктор прописав для такого дешевого смартфону, те, що лікар прописав для такого бюджетного смартфону, більше ви тут не отримаєте. А у Antutu ми набрали 486 309 балів. Звісно, пограти у щось ми зможемо, але розраховувати на те, що тут будуть працювати 3A-ігри, не варто. 10 дотиків в нас працює, і ігрові можливості, будь ласка, це підтверджує мої слова, це в нас Wildlife Extreme 453, Slingshot 4338, Wildlife звичайний 1639 і Slingshot Extreme 3216. Якщо казати про камеру, яка встановлена в смартфоні, то це звичайнісінькі камери. Я б не сказав би, щоб вони там щось дуже велике і крутелезне роблять. Тут FHD у відео, FHD і 4K варіанти. У фронтальній ми можемо знімати тільки HD і FHD. Фронталка така собі мильна трішечки. Як я вам вже казав, що я розмістив оригінали у опису під цим відео. Є режим високої чіткості 50 мегапікселів. І є навіть б'юті режим, але на мою пику, я думаю, що це не сильно там якось спрацює. В нас є режими професійний, є панорама, сповільнена зйомка, режим макрозйомки, але макрозйомка, я також думаю, що воно бере 50 мегапікселів і робить потім кроп, бо якість дуже-дуже погана. Приклади фото і відео ви знаєте, де. Так, звісно, ми повинні зробити CPU тротлінг-тест, це наш звичайний тротлінг-тест, але розраховувати на те, що також тут не буде тротлінгу, для смартфонів це така собі процедура, бо навіть мій Google Pixel 8 Pro, він показує приблизно те саме, що і цей смартфон. Дивіться, у нас у процесі тестів, ми бачимо, було падіння до 82 градусів, є деяке падіння потужності, але, я вам скажу, це такий результат, який мене не здивував. Для такого типу процесорів це звичайне діло. Тому, ну, тест я вам показую правду, як воно є. Ну і, звісно, ось такі іграшки по типу World of Tanks Blitz, тут, я ж кажу, я б не розраховував би там на іграшки рівню 3А. Так, ми ж з вами розуміємо, що якщо Genshin Impact сюди запустити, чи щось подібне, чи COD Mobile Warzone, то ми отримуємо якийсь саме на такому HD плюс екрані якийсь сюр. Чесно. Давайте вже будемо чесні. Так, шукаємо когось, зараз зільємось і вже можемо йти робити висновки. Тут більше, це звичайна дзвонилка. З якимись більш-менш нормальними функціональними можливостями, і все. Більше тут ні на що дивитись. Але, дивіться, нічого не гальмує, нагріву практично немає, скажу я вам так. Давайте зараз наздогонимо когось.
А ну йди сюди, падлюка така. Ого, тут дві падлюки. Ніфіга собі. Ніфіга собі, а ну йди сюди. Ні, на тобі. А, ну то я так і вистрілив. Коротше, хлопці, я готовий пойти і зробити висновки. У якості висновків скажу. Смартфон, я ніколи не скажу, що це топ-смартфон. Ну, ніколи, ну, не дотягу. Дуже багато компромісів, які я показував. А зволікати стосовно того самого тролінг-тесту, ну, він такий на моєму пікселі, він навіть гірший. Це по-друге. А камери, ну, вони фотують. При нормальному освітленні вони нормально працюють. Я яскравий екран, нормальний звук. Це нормальна дзвонилка. Але за ті гроші, за які вона коштує, 158 баксів, це нормальна ціна за такий смартфон. Якщо знаєте дешевше щось нормальне, напишіть, будь ласка. Але в мене є сумні стосовно процесору. Процесор, я думаю, що він не буде отримувати нормальні оновлення вище 14-го андроїда, але 14-го андроїда у такому виконанні, думаю, на рік, на півтора, на два хвата вистачить. І буде вам, скажімо так, щастя. А з вами був Бабл на каналі «Як можемо Україна». На все добре.